Кошка, блядь. Але, будь ласка, не на Мільта Пауэр, бо на Мільта Пауэр ми раз стрибнули з Івановим, блядь, стрибнув той кратер, не на кратер, а реактор. І успішно я здох. Я мав необережність, да? І успішно здох. Блин, уже начинает быть прохолодно. Осень. Чому ты пришла? Блин, сегодня зранку у нас было тепло. Я вийшов, такий, даже в футболочці, такий, вийшов на вулицю, ну це в селі. Думаю, клас, тепло, на вулиці буде. Збирався на автобус, вийшов на вулицю, ближче до обіду, блять, холодно, блин. Реально градусів так 8 стало. У мене ще прикол квартири в центрі Львова, що тут туалет, типа, не в самій квартирі треба по дворику. Знаєш, як дворик, як є балкончики оці. Mm-hmm. Мені треба пройти по цьому балкончику, щоб діти до туалету. Серйозно? Так. Блять, співчуваю. Ну, зато, блять, локація в центрі. А зимою, який кайф. А зимою, це ти вчишся робити це максимально швидко. По кучу горам. Я на машину. У нас є хтось? По кучу горам. Не знаю. Я машину заберу, у нас нікого немає. Добре, я цей ангарчик. Я з цієї сторони буду... Або заверну машину в центр цього і буду лутатися. Дякую. Ух ты, фью! Задрифтив. Зона в самих хібінях, треба без ніколи лутатися або самого виїзд шукати. Ну, це є... У нас машина є, є. Ну, машина є, але, блін, вивезом лучше. Його. Розчаровує мене ця липовка. Якщо чесно. Що, ніхуя нема? Так, я тільки МК-шку знайшов і все, чи що. Плюсую, то по саме. Ні броніка, ні. А, ну це моє. А я не знаю, кому треба. Ні, дякую. Я болтовки не люблю. Хоча можна було б взяти. АКМ є. Бля, я пам'ятаю, як це, як Андрюха вічно грав, все, що перше, типа, взяв в руки, він із тим грає. За ким тільки говном він не грав? Звучить правдоподібно. То інший Андрюха, як пішов. Ні, я питаю, ти в пап не граєш, я думаю. Він з двома узівками бігав повністю, з арбалетом, з якоюсь фіньою, з дробовиком. О, блядь, ну я б взяв будь-що на арбалет, ні. Але, на жаль, хлопці вже не хочуть грати в PUBG. Ні Жора, ні... Ні, Андрюха не більше, походу, Толі. Толі, це теж військовий тренер, не? Да. Угу. Толіку нема коли. Толіка в VR-і, то. Да, це все в нього там в реалі. Ти казав, що він начальник вже, ні? Ой, я не знаю, треба буде спитатися, що у нього там ССО. Бо тому що він казав, що ССО перевівся, але там же ж типу... Єбать! Куди перевівся? Казав, що хоче в ССО перевестися, але там відбір... Там відбір же ж, блядь, піздец. Там, щоб туди попасти, там треба екзамени здавати.
Та тільки ССО беруть на ноль чи всіх підряд? ССО це... Я ж тобі розповідав, на ноль беруть всіх, а ССО це ті тіпи, що і за нуль лізуть. Ага, понятно. Я так краєм вуха надіятись почав, що може то на ноль не всіх беру. Не? А на ноль більшість. А я ж... Ну ССО це сильні хлопці. Там, блядь. Там вже йобнуті, ну типу вони їбашать. Там 100 чоловік, максимум 10 чоловік походить, блін. Так у нього ж зором капець проблем, як я тут візьму. У нього? Ну, у Толіка, да. Не знав. Там, ну, не знаю. Блять, я арки до сих пір не знайшов ніякої. У мене тут тільки берил. АКМ є, окей. Та ні, АКМ не хочу, АКМ залиш собі. А я вже два маю. По третій. Прицілу 6х, якщо комусь треба, бо він маю. А я ні. Тому а можна буде... Не хочеш, типу, якщо віддаш, буду не проти. Якщо ж я віддам, типу, якщо надаєш. Добре. Тільки не надай. Де беріл нам без йобувати. Нам без йоб, а я вже взяв собі. Поняв. Я каністру взяв заправити машинку. Тут в'єтнамка є. Якщо треба. В'єтнамку я вже мав, здаєм. Як вона тобі? Оказався в'єтнамець? Я боявся, що це хлопчик, але нічого не служило, як ти кажеш. На жаль, через щастя. Джонні не був в джунглі, скажімо так. Так, да, Джонні не був в джунглі. Є ще тачка. Жужить? Це не, нам би з'йобувати вже. Я біжу з тебе. Блять, 30 набоїв, блять, я хуєю, блять. Там беру там. Пі-пі-пі-пі! Хлопці, у вас цього, сімірки є? Є. Yeah. Мало, але є. Блять. Блять. Я сподіваюся, не ламається. Ніхуя. Треба з розгону залітати. Давай на дорогу біжаюся тут. Починаючи гоночки з зоною. Так, а куди ми їдемо? Я в зону, а ти вибирай точку. Мені так подобається линка на дзеркалі. А мене бісить, бо я ніхера через неї не була. Вирулив. Давай пробуємо десь сюди заїхати. Але, блядь, я не знаю, десь сюди попробувати. Добре. У мене сімілок немає, можете скинути мені трохи? Або давай сюди заїдемо. Я маю багато. Давай сюди заїдемо, я сімілки висніку візьму. Окей. Якщо знайде, чи... Виходь. Ой, єба, мастер проковки. Чувствуєш габарити, чисто міліметр. А, так я сьогодні, мій товариш Стас, за що його мама Subaru купила. І ми сьогодні були кінг-кросс, якщо шарити, блюдо. Ну, я шарю. І він на парковці паркується задом до стінки. Я йому кажу, отут сімірки. Я взяв, все, можна їхати. І кажу, Стасик, стоп, хорош, досить, там же близько, він каже, та ні, блядь, знаєш, як в тому відосі Михаїв і Павло? Приже 5 сантимів, бум, фаргопом в стінку, і каже, а, дійсно близько. Тихо. Понял. Я так лахав. Добре, що фаркопом.
Ну, може по маршруту якось так приїхати. Я таки пробую. Все, нормально. О, я людину бачу. Пихай. Я їду. Газу. Я бачу 4 частини форсажу, все нормально. А чого 4, їх 10 було? Там потім вже танки. Решта не канон і лайно. О, тут погоджуюсь. Блін, я щось сижу. Трусавки так холодно по ногах почали тянути. Шорти можеш. Краще стати. Блять! Зини. Я зажимаю shift, но щось не їде. Ага, а ви? Дзвони, блядь, з київського номера. Доброго дня! Це служба безпеки приватбанку, на 2-4 тисячі прозвони! Ні, з київського... Блядь, Ярик поділа, блядь. Все, Ярик, блядь. Все нормально. Перед нами тачка. Такі самі, блядь. Скрай! Висади в одного! Дави його! Бля! Промазу! Похуй! Відійдемо! Його кинули! Де він? Де вона? Ззаду! Де машина? Спереду! Бля! Бля, Ярик! Бля, я випав, чекай! Я так мало, що випав! Я вже похилююся, хто тут зводить. Поїхали. А, все, я дохилився, поїхав. Я так лахав, що я служав! Це було гарно, слідно! Я перепрошую! Не можу тут остопнути. Похуй, нема нікого. У нас бензину вже майже нема. Там дим був, граната, чого якісь пекти? Заїжджаємо сюди. Влад. Їдемо далі. Ну, ми тоді не перебіжимо нормально, тут опи невеликі. Давай в лісок сюди. Куди? В лісок, на точку останню. В ЛГС куди заїдь, так, щоб не, нам колеса не позбивали. ЛГС, куди це стати? Далі. Дай. Обидва я саду. Давай. Сідай. Коли не знаєш комбінації кнопками. Вже знаю. Я не хочу L4 зажимати, я не хочу L4. Зразу пересяди. Нам направо, пане. Така зона паскудна, я не люблю на гадки воювати. Давайте хоти хоча щось полудай, може. Нема, там люди сидять. Тоді куди пропонуєш гадку? Я не знаю вообще. Давай біля воскрешалки тоді попробуємо її зайняти, так і все. Ми можемо канави зайняти. Там люди. Але канали. Ладно, давай всі доміки заїдемо зараз, подивимося, що тут робиться. Нас приймуть, не приймуть. Тут до каналів близько. Вона буде заникатися. Вроді нікого. В
Да в Тите бы призвал. А прицел 6x, Михаил, ты хотел? Давай. Я уже забыл. На 4x. А? А меня не так. Я начал. Мне не тоже не треба. 6x или 4? 4. А, лишай. Куда мы на семирке делались, вы мне сказали это? Не знаю. А тут пару пачек я семирок. Тут я тоже. Да возьму. Я возьму по половине фильтр Сергея. Нет, я знаю, что семирка, мне именно дали. Ну не думаю, писать. Так. Бензин. А иду тачку заправлю. Да надо, тут же зона такая. На всяк выпадок, лучше заправить, если ж потом зупинити здесь. А чё, нормально, выкатаемся как раз на открытом поле, главное. Гениально. Тачку я заправлю. Ліпше поки маємо час все ж таки заправити тачку, ніж не заправити тачку. Тут дві тачки стоять, одна перевернута, а друга нормальна. Я серйозно кажу, перевернута тачка. Та добре, добре, я розумію. Ходи такий сам, я рік і водій, як є. О, там типи є, на помаранчеві. Четверо. Появ. Можемо приколи постріляти і здохнути. Блять. Ну, нам пора заходити в зону якось. В канал? Наверно. Тут можна спрыгнути вниз і обійти по тунелю. Що? Ні, не поверху, не поверху, понизу. Так я вниз пішов. Хто там машину сів? Хто там безсмертний? Іван. Іван, що ти до нас в канал? Бачу. Іде щось? Маслокар. Ти не втикаєш, що? Я не втикав, я їду до вас. Я машині, я думаю, машину візьму. До нас іде. То я. Ні, машина твоя йде. То я, біла машина. Не ти! Ще одна? Да. По мені хуярить. А тут дача перевернулась, де я проїхав. Блядь, їдь до нас їдь. А я так роблю. Там канава якесь рані. Так ти в канаву йди, ми в канаві. Я не хочу їхати. Ну добре. Це тип да поїхав він. А ось все біжить. Я не бачу. А блять, я по ньому не влучив, він далеко сильно. Нічого, зона до нас все піде. Машина? Ти. А. Нас дроп упав. Там типа на голову дроп упав, блять.
Серьезно? Да, там чипы в кемпе на двойце, и там не дроп попал. Попробуем ловить ее. Сука, она влево уехала. Запиняйте. Файдер. Митку. Куда? Уже еда, по мне пуляют. Ай. Устала здесь, она не боже. Дроп поехала. Может быть. Так, там до нас никто не прибег. Пацаны, вот там на подрозе бежит. Вот там под деревом. А, тут я по нём стрелял. Ага. Какого-то там доедаю, блядь, фиг. По пятке дал ему. В цьому фінічному полі, мовить, люди були. Так. Прямо там, між мокрами. Колеса, по колесам стріляйте. В машині? Да. Так. Де вона? Вот там. Дав хід. Спина. На двоїці стріляють. Бачу. Кто сюда? Я ще звідси я чую тут топ якийсь. Давайте перебігаємо, поки не там файт. Кидай, ми сховаємо. Блять, тут взагалі ніде нема ховатися. Ні, їде, ось тут ЛГ-ка є. Там баги були. Баги то дефолтне. Понятно. Отут такого до них підходимо, тут до цей до цих горбів. Я думаю, ми ще всіх розіб'ємо. Не топчіть, не топайте. Ще як мінімум одна тіма в нас же. Угу. Граната? Це моє. А, правильно, бо я злякався. О, зона зараз може бути чекати. Ти димку кинув? Да. Не можуть по праву піти, по правій стороні. Ну я в кущику заховався. Я чую поки що тільки вас. Бачу. Тому в тому, що я не бачу. Бачу. Все, один остався. Один остався. Один остався. Може він накрити чи не? Ні, він живий. Він хід скидає. В кучку. Він десь гранати кидав. Йдемо в зону. Найс. Ні.
Перший раз. Не, ми Перебач, з тобою брали, ми з тобою їсти. Брали топ, але не так. Але не один, так. Да. Так, добре, що в мене був стрім включений, то я виріжу потім. І повністю все. Як я тупив і ніхера не зробив. 591 дамага, нормально. Пойдет. Я тепер дивлячись на наші статки.